Такі операції Державтоінспекція організовує щороку впродовж березня. В рамках місячника виявляють численні порушення серед перевізників. Найважливіші – перевищення дозволеної швидкості, порушення правил зупинки та стоянки під час висадки та посадки пасажирів, відхилення від зазначеного маршруту та перевезення автобусами пасажирів понад встановлену кількість. Аби запобігти зростанню аварійності на пасажирському транспорті на Тернопільщині і цього року, до кінця березня перевірятимуть маршрутки. З 1 березня проводяться заходи щодо профілактики дорожньо-транспортних пригод на пасажирських перевезеннях. Мета цієї акції – недопущення правил дорожнього руху саме водіями автомобілів, що здійснюють пасажирські перевезення, для того, щоб запобігти дорожньо-транспортним пригодам, в яких травмуються та гинуть люди. Також інспектори ДАІ позапланово перевірятимуть автогосподарства області. Найперше поцікавляться проходженням водіями передрейсового медичного огляду, контролем технічного стану автобусів та забезпеченням режиму праці водіїв. Результати цьогорічної перевірки пасажироперевезень оголосять у квітні.